Вітаю, друзі! Ну що, вперше за весь час я можу сказати, що деякі добрі люди з антикорупційних органів мене приємно здивували. Кажуть, що є можливість куму Зеленського присісти або піти на угоду зі слідством і здати тих, хто над ним. Оце дуже цікаво. І про це хочу поговорити. ВАКС, Верховний антикорупційний суд України затвердив угоду про визнання винуватості колишнього державного секретаря Мінрегіону Міністерства розвитку громад та територій України Василя Володіна. Чому це цікаво? Тому що посадовець повністю визнав свою вину в 3 епізодах корупції, вчинених у 2027 році, коли він обіймав посаду категорії А і вважався службовою особою, що займає особливо відповідальне становище. Варто нагадати, що тоді міністерство очолював Міністерство розвитку громад і території України, Мінрегіон очолював Олексій Чернишов, який був міністром якраз по листопад 22-го року. Людина, яка є кумом Зеленського, яка тричі отримала підозри в корупції, під яку навіть окреме міністерство створили потім, пам'ятаєте, Мін'єд. Ну, це трохи не те, що ви подумали, хоча деяка схожість є. Так от, у листопаді 22-го року Володін, тоді, коли билися за Бахмут, тоді, коли Україна тримала оборону, тоді, коли кращі сини і доньки України віддавали своє життя і здоров'я за те, щоб Україна не впала, в Мінрегіоні займалися тотальною корупцією. Володін тоді підписав лист від імені Мінрегіона, яким дав дозвіл державному підприємству Укркомунобслуговування укласти значні договори з ТОВ «Сітігазсервіс», фактичний контролер Сергій Копицтира. Йшлося про землю на вулиці Тираспільській, 43 у Києві. По цій історії якраз у Чернишова підозра. Якби схему довели до кінця, то державне підприємство не отримало б нерухомість на суму приблизно 1 мільярд гривень, або трохи більше. Злочин не завершили через арешт ділянки і тому, що цьому завадили антикорупційні органи. Ті самі антикорупційні органи, які постійно атакують Зеленський, які вибішують наших корупціонерів, до яких є претензії, але вони хоч якось стримують наших корупціонерів. Так от, за підписання листа Володін отримав квартиру площею 63 квадратних метри, ринковою вартістю 2,5 мільйона гривень. Уявляєте, за 2,5 мільйона гривень він хотів нанести шкоди держави майже на мільярд. А злочин був скоєний, це зафіксовано, житло оформили на довірену особу. Також, і це третій епізод, Володін організував передачу у фактичне користування своїй дружині нежитлового приміщення ресторану «Предслава» 179,5 квадратних метрів на балансі ДП «Укркомунобслуговування». Приміщення оформили в оренду через підконтрольного ФОПа за заниженою ставкою після аукціону із штучно обмеженої конкуренції. Збитки держави, здається, всього майже 1 мільйон гривень, але це третій корупційний злочин. Володіну призначили 8 років позбавлення волі, заборону обіймати певні посади на 2,5 роки і штраф 12 тисяч гривень. Арештували ту квартиру, її, до речі, конфіскували, цього іншого арешту і конфіскацію зняли, тому що від відбування основного покарання його звільнили через те, що він пішов на угоду зі слідством. І замінили це на випробувальний строк на 2,5 роки. На цей період на нього покладено обов'язки з'являтися до органу пробації, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи та не виїжджати за кордон без погодження. І от тут найцікавіше. Ні, не про те, що він не може виїжджати без погодження. Бо згідно закону, антикорупційні органи можуть піти на угоду лише в випадку, якщо особа, що йде на угоду, увага, здає організатора схеми. Того, хто над ним. Ті, хто під ним, не може. А от якщо здає того, хто над ним, тоді добрий вечір, це угода і ви уникаєте відповідальності, але повинні дати докази і покази на того, хто над вами, хто давав вам команди, хто давав наказ піти на корупційний злочин, хто є організатор схем, головного. І як ви думаєте, кого здав колишній державний секретар Мінрегіону?
Василь Володін, якщо вище за нього в міністерстві був лише кум Зеленського міністр Чернишов, який же, як кажу, отримав вже 3 підозри в корупції, і в якого, до речі, є ще будинок в династії, там, де будинки у Вови, Єрмака і Міндіча. Щось мені підказує, що у нас попереду дуже цікава історія. Поясню, про що йде мова. Якщо він здав свого шефа, якщо, кажу ще раз, припускаємо, і уникнув таким покарання, то тоді кум Зеленського сяде. Або здасть Єрмака, Міндіча і Зеленського. Я вам хочу сказати, для держави це він-він. Як би не сталося, подивимось, на що він піде. Хоча є ще один момент. Чернишов неочікувано може потрапити за кордон. Дуже цікаво, що буде далі. Треба уважно слідкувати. І я впевнений, що Зеленський навіть запише якийсь черговий відосик, в якому він буде мовчати про цей випадок, мовчати про історію з Мудрою, як зараз мовчить, мовчати про дім в династії і, наприклад, погрожувати Росії. І буде, якби якісь там гучні заяви, ще щось, аби відволікти увагу. Бо відволікати є від чого? Бо коли заступниці Офісу Президента, її керівництво, це або голова Офісу Президента, або сам президент, дає завдання взяти готівку і внести заставу за Галущенка, щоб він не почав давати покази НАБУ і САП, то це говорить про пріоритети. Пріоритети нашої влади. Мудрі не дали завдання, зверніть увагу, сприйняти будівництво заводу Рейнметал чи виробництво балістики. Їй дали завдання витягнути партнера Міндіча з СІЗО, щоб він не дав покази. І через це не сіли інші члени цього злочинного угруповання. З цим вона, до речі, впоралася, отримала за це підозру в корупції від НАБУ і САП. Але балістика чи ППО від цього в Україні не з'явилися, а навпаки. До речі, цікаво, якщо вона збирала гроші за Галущенка, хто буде і отримала підозру за це, хто буде збирати за неї? Власюк, щоб теж отримати. Бо Власюк був, як не дивно, в наглядовій раді Сенсбанку і вийшов за місяць до того, як почали витручати ці підозри. Мабуть, якось чуйка у людини, або хтось злив інформацію. Не знаю. Але з Власюка треба очі не звертати, не відвертати, бо дуже цікава особа. А влада взагалі, яка сконцентрована на корупції, незаконному збагаченні та намаганні уникнути відповідальності, не буде займатися нічим іншим, окрім цього. І це її пріоритет. Вона не спроможна зробити щось інше. Ще до повномасштабного вторгнення гроші з розбудови ракетобудівної програми перекидались на велике крадівництво через казначейські рахунки. Робив це міністр оборони Таран, якого поставили Єрмак і Зеленський саме для цього. А сьогодні гроші з закупівлі, наприклад, зброї перекидаються на резервний фонд, з якого Зеленський роздає єбачки, кешбек і інші вовини тисячі для піару і рейтингу. Але єбачками не нанести удари у відповідь. Наприклад, по росіянам. Це пріоритет. Взагалі, ворог, який знаходиться під санкціями, дивіться уважно, зміг зробити все необхідне для своїх терористичних атак по Україні, масштувати виробництво шахедів. Україна під керівництвом Зеленського, яка не знаходиться під санкціями та має величезну фінансову допомогу від партнерів, за всі ці роки не змогла побудувати виробництво ракет. А от корупційні схеми і династію побудували. Пріоритети. І тут на тлі цього треба казати тільки одне. Погроз у своїх вечірніх заявах від Зеленського ми побачили. Обіцянок 3000 ракет, відверто, цього недостатньо. І обіцянок, і погроз, і обіцянок блекауту у Москві, якщо є блекаут у Києві, теж недостатньо. Замало обіцяти. Треба виконувати обіцяне. Зеленський відверто не спроможний бути ефективним президентом та виконувати свої функції. Якщо б було по-іншому, то було б не вечірні гондосики та погрози, а ракети і удари по Москві. Україні з Зеленським не по дорозі, це вже зрозуміло. Але єдине, що я поки бачу, як варіант, це що Зеленський не хоче відмовлятися від влади. Він може це зробити тільки під тиском того, що Чернишов почне його здавати. Дивимося уважно, бо мені здається, все дуже цікаво. Ну що ж,
І дякую вам, що ви підписалися на мій канал. Ви пам'ятаєте, якщо він заблокований на території України, його треба дивитися через VPN. Є, наприклад, в Opera, в браузері безкоштовний VPN, є VPN Proton, є інше багато VPN. Використовуйте, будете знати більше, бо Зеленський намагається, щоб ви нічого не знали. І сам санкції запроваджує для того, щоб не було інформаційного розголосу. Це про пріоритети теж. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, радьте цей канал іншим, але головне підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було реально гідне майбутнє. Дякую вам, Па-па.